Юля, що Лариса Ярославівна, завідуюча ДНЗ. В садочку функціонує 6 груп, 4 групи в цьому приміщенні, 2 групи у філіалі, філіал у нас у школі. В садочку виховується 130 дітей. Багато діточок у нас. А які це групи? Це якось молодші чи старші? Одна у нас ясельна група і 5 дошкільних груп. А більше, ну якщо поділити так, то в ясельній групі багато дітей? 20 дітей. 20 діточок у нас. На слідуючий рік 2 ясельні будемо набирати, тому що відпускаються 2 старші групи. Це буде їх тут 5 у вас, чи буде просто... Ні, тут 4 у нас. 2 групи у нас у школі. Скільки дітей на черзі стоїть? Чи у вас немає такого? Ну от на слідуючий рік у нас 45 дітей. А, заплановано. Уже, так, заплановано 45 дітей. Це їм всім місця вистачить? Стане, так. Якщо ми набираємо 2 групи, то їм він стане. Ага, про садочок. Коли його відкрили? Ну цей садочок, він був відкритий у 2004 році. А до того який був? Він був від комбінату хлібопродуктів, цей садочок. А потім комбінату було невигідно його. А це було це приміщення, тільки його вдосконали, так? Там було старе приміщення, в старому діти виховувалися, а в п'ятому сюди перейшли, четвертому? У 2004-му. Взагалі-то садочок функціонує з 50-го року у нас у селі. Але цей відновили у 2004-му, це приміщення. А у 2009-му відкрили ще 2 додаткові групи, так як з кожним роком. В школі? Так, в школі. Та як з кожним роком народжуваність зростає. А додаткові дошкільні, там, я так розумію, в школі? Так. Так, крило одно наше в школі.